Коломиї святкували День Європи. Біля музею писанки місцеві музичні колективи влаштували справжній концерт. Мешканці міста мали можливість послухати іноземні хіти і насолодитись прекрасним їх виконанням. Про святкування далі у сюжеті. Елтон Джон, Квін. Біля музею писанкового розпису лунають хіти іноземних виконавців. Так коломияни та гості міста відзначають День Європи. Традиційно кожного року працівники міського відділу культури і міського палацу «Народний дім» у третю неділю травня організовують святкування, запрошуючи місцеві музичні колективи. Таким чином, організатори хочуть показати, що Україна – це невід'ємна частина Європи. Українці – це є нація, яка прагне європейського життя. І своєю культурою ми тримаємо рівень і стараємося казати, що українці зі своєю самобутньою культурою здатні бути частиною великої Європи. Музичне мистецтво дарували муніципальний духовий оркестр міського палацу культури «Народний дім», муніципальний оркестр народних інструментів «Трембіта» і народний колектив «Біг Бенц». Це свято потрібне, переконаний директор музичної школи і керівник муніципального духового і симфонічного оркестру Богдан Іванчук. Дійсно, ми йдемо в Європу. Ми повинні показати кращі взірці от того високого мистецтва, яке є в Європі. Соломія Мардарович, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.